На трієчку – так називає результати Хмельницького у рейтингу прозорості міст Олександр Семчишин. Каже, працювати ще є над чим, і тому міська рада заручилася підтримкою громадських активістів. Підписали піврічний меморандум про співпрацю із Хмельницькою ініціативою. Ми у верхній частині, так би мовити, турнірної таблиці, але це місце, яке нас не задовільняє. Тому що ми для себе ставимо завдання бути як мінімум в трійці кращих. Ну і знову ж таки, можливо боротися і за першість. Нині ж на першому місці рейтингу прозорості міських рад, які визначали переважно аналізуючи радівські сайти і запити на інформацію, опинився Львів. Друга позиція у Кропивницької і трійку лідерів замикає Івано-Франківськ. Хмельницькому ж працювати треба над кількома аспектами, які можна виправити на новому сайті міської ради. Ми рекомендуємо одразу зробити вкладки комунальне майно, одразу зробити вкладку житлова політика, одразу зробити вкладку публічні закупівлі. Тобто, якщо хтось хоче щось продати, наприклад, міській раді, він може зайти в цю вкладку, і ми пропонуємо туди внести дані про от ті підприємства, взагалі, які здійснюють закупівлі, про ті закупівлі, які от зараз на часі. Подібна ситуація із комунальним майном. Інформацію про нього теж пропонують зробити відкритою. Аби була змога громадськості впливати на формування бюджету, на сайті з'явиться і бюджетний регламент. А інформацію, розміщену на сайті, пропонують зробити розбірливою. Щоб інформація публікувалась у форматі відкритих даних або такий машинощитний формат, тобто це не скан-копія документа, яка залежить її ефективність від почерку тієї людини, яка писала цей документ, а це набрані або відскановані і оцифровані дані, які безпосередньо людина може побачити, може там скопіювати собі в окремий документ, не витрачаючи зусиль. Усе це мають втілити в життя протягом наступного півріччя, аби наступного разу Хмельницький зміг покращити свій рейтинг прозорості. Наталка Бахамент, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини.